Чорний, червоний, зелений, білий та навіть синій, трав'яний, з різноманітними домішками. Все це різновиди такого знайомого та улюбленого багатьма напою – чаю. Історія чаю налічує майже 5 тисяч років, а батьківщиною напою вважають Китай. На сьогоднішній день існує безліч різноманітних сортів чаю та способів його заварювання. Чайний експерт Наталія Бабчук розповіла МСН про незвичайний білий зв'язаний чай близнюки та пуер і показала, як їх готувати. Правила заварювання чаю. Посуда має бути теплою, її треба прогріти. Чай має бути ополоснут водою від пилі. І кожен вид і сорт чаю любить свою температуру води. Якщо придержуватися цих простих правил, ви отримаєте вкусний чай. Білий зв'язаний чай потрібно заварювати при температурі 80 градусів. Цей сорт цінний тим, що дві квітки перев'язують ниткою вручну, аби вони симетрично розкрилися. А чай пуер має надзвичайно тонізуючий ефект та навіть може замінити каву. І ми чекаємо, поки наш чай, білий чай, поки розкроється, а смола пуера розтвориться в гарячій воді. За словами Наталії Бабчук, чаювання – це ціла церемонія, яка має свої традиції. Нам будуть з'являтися нові види, нові сорти, нові способи упаковування, нові способи зготовлення чаю, заварювання. Тому що це теж становиться, грубо говоря, модним. Але це теж дуже добре, тому що треба уходити від бездумного потреблення до того, щоб ми розуміли, як ми п'ємо, що ми п'ємо, в якому кількості. Також чайний експерт наголосила, що не варто пити чай в пакетиках, адже він низької якості. Чай в пакетиках практически всегда является отходом чайного производства. А хороший чай, ни один уважающий себя производитель не будет ложить хороший чай в чайный пакетик. Поэтому отличается кардинально всем. Если мы хотим получить хороший чай, мы не покупаем чай в пакетиках. Крім того, спільне чаювання – це чудовий привід поспілкуватися з друзями та колегами. Отже, обирайте собі чай до смаку та насолоджуйтесь цим напоєм. Наталя Паламарчук, Руслан Чернялис, MSN Digest.